Серед учасників 10-го молодіжного київського безпекового форуму, який, як ми розповідали, відбувся минулого тижня, були і представники молодіжного середовища нашої області. Чим цікавим видався форум для чернівчан, які ідеї вони змогли озвучити в колі однодумців та що почерпнули, дивіться вже за мить у сюжеті телеканалу ТВА. Як ми розповідали, 10-й молодіжний київський безпековий форум, організований фондом Арсенія Яценюка «Відкрий Україну», зібрав у столиці понад сотню молодих лідерів з різних куточків країни. Це був перший форум для молоді з початку повномасштабного вторгнення. І його місія – дати змогу українській молоді осмислити виклики війни, знайти своє місце в процесі національної відбудови і зібратися разом для обміну ідеями. Серед учасників – троє студенток Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Сьогодні молодь не може залишатися осторонь подій, що відбувається в країні, пояснила свій мотив участі Евеліна Банар. На її думку, саме молоді люди зараз мають брати на себе відповідальність за країну і активно впливати на процеси в суспільстві. Насправді форум перевершив всі мої очікування саме через те, що люди, які брали участь в цьому форумі, допомогли мені інакше подивитися на силу нашого народу. І найбільше мені сподобалась панель про те, як наша молодь бореться під час російської агресії. І мені сподобалась цитата Катерини Матернової, яка сказала про те, що українська молодь на перший погляд не відрізняється від будь-якої іншої молоді через те, що у всіх у нас є різні однакові права, у нас є однакова можливість на свободу думки, свободу слова і тому подібне. Проте українська молодь відрізняється тим, що вона є набагато сильнішою в духовному плані і в моральному плані через те, що ми проходимо дуже велике потрясіння з високопіднятою головою. За словами пані Евеліни, кожен спікер зробив свій унікальний внесок, і виділити когось було би важко, адже всі промови були надзвичайно потужними, актуальними та глибокими. Однак серед всіх тем особливої уваги, на її думку, заслуговувала панельна дискусія про боротьбу з маніпуляціями та дезінформацією російської пропаганди. Панельна дискусія про дезінформацію і про те, як боротися з маніпуляцією російської пропаганди, мене вразила, тому що одним з спікерів був там Дмитро Гордон. І також вони цікаво висловлювалися щодо цієї тематики. Я вважаю, що вони є досить важливими, тому що вони насамперед впливають на таку молодь, як я, на студентів, для того, щоб розвиватися, рухатися вперед. Наша країна зараз в тому стані, коли кожен з нас може зробити свій внесок у загальну боротьбу. Ми повинні бути об'єднані і ми повинні допомагати один одному, поділилася пані Катерина. У ці нелегкі часи кожен може зробити щось корисне. І це не тільки важливий моральний обов'язок, а й велика відповідальність перед суспільством. Власне, слоган цього форуму – це покоління W. W – це в розумінні warriors, тобто воїнів. Це про нашу молодь, про те, що насамперед, як би нам не хотілося це визнавати, але про це говорили безліч спікерів, про те, що наша держава максимально мілітаризується в зв'язку з тим, що сам процес державотворення нашої України – це військовий і доволі болючий процес. Тому нам, молоді, дуже важливо розуміти це і розуміти перспективи нашого майбутнього не тільки в кордонах нашої держави, але й на всесвітньому рівні. Війна – це не тільки битва за територію, це битва за наші цінності, за нашу культуру, за нашу ідентичність. Ми повинні берегти її і розвивати, бо це те, що робить нас українцями, додає пані Катерина. Наші батьки, вони жили в пострадянському просторі, там, де вільно думати і взагалі вільно висловлюватись було важко. Для нас, для свідомої молоді, зараз дуже важливо розуміти всі процеси, не тільки на державному рівні, але й на світовому. В час війни ніхто не залишається осторонь. Ми повинні розуміти і виборювати собі шлях до якогось мирного майбутнього. На форумі була змога поділитися свіжими ідеями та отримати цінні знання, зазначила Олександра Плескач. Вона наголошує, наскільки важливою є взаємна підтримка та об'єднання зусиль молодих українців, адже кожен із них, незалежно від міста чи регіону, прагне і може зробити внесок у розвиток та захист держави.
Такі форуми, вони є дуже важливими в наш час, тому що там ми можемо почути ближче думки людей, там ми можемо і поділитися своїми думками, якщо ми туди відповідно їдемо, а дивитися їх потрібно, тому що там були представлені якраз це Generation W, якраз з різних боків, що ми не тільки воїни, ми також і мої свідки, ми і також покоління війни. І людей, які живуть цей час, тому це необхідно для того, щоб краще розуміти ситуацію і краще знати, як можна діяти в цей період. До слова, теми, що обговорювалися, стали ще одним доказом. Сьогодні молодь – це потужний ресурс, здатний активно протистояти викликам, які стоять перед Україною. В умовах війни такі ініціативи, як молодіжний форум Київського безпекового форуму, є важливими для збереження національної єдності та боротьби за правду в інформаційному просторі. Телеканал ТВА, як постійний медіапартнер форуму, підтримує цей важливий діалог і надає глядачам можливість долучитися до подій. Завдяки нашим ефірам кожен має шанс зануритися в атмосферу форуму, почути актуальні думки і долучитися до спільної справи задля майбутнього України. Діана Добинда, «Теми дня», ТВА.